контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Це приходить чого? Граду. Собі їде? Противник за ніч максимально пробує стягнути свою піхоту. І відповідно з самого ранку починає 2-3 спробами, відповідно, поки не закінчиться піхота. Кулеметники зажимають. Зараз ми чуємо роботу нашого кулеметника. Це вже друга чи навіть третя хвиля ворожих атак. Кулеметник відбиває штурм російської піхоти. І сьогодні так, цілий ранок гучно. Техніка не застосовується. Ствольна артилерія, скиди, FPV і відповідно сама піхота. Їхня зараз першочергова задача – це вийти на канал, відповідно, щоб в них були захищені фланги і далі вони відповідно зможуть цілком безпечно продовжувати штурм Часового Яру. Якщо взяти, наприклад, весь напрямок бригади, то орієнтовно за день до 15-20 штурмів точно може бути. Вчора було гради, вечір. Переміщення противника відбили, вони по своїх точках позакріплювалися. І далі наші скиди відповідно почали розбирати ці точки. І так ми собі збільшили сіру зону орієнтовно на 150 метрів. Тобто першу лінію противника, вон буквально в тій посадці. Ага, ці верхні, так? Є, там уже, да. Можна бачити роботу, наскільки ствольна працює, що вон йде посадка і далі вона також має йти, але вона закінчується. Вже противник працює. Це противник? Да. Теж кулеметом? Якраз в них зараз проходить заміна, відповідно, нові зайшли і одразу почали проводити розвідку боєм, тобто прощупувати нашу активність, що ми будемо відстрілюватися, не будемо відстрілюватися, як ми будемо реагувати на їх переміщення і так далі. Ну, але відповідно з позитивної сторони себе показали, то поки в нас більш-менш спокійно, орієнтовно. Ну, скиди працюють, ствольно працює. Зараз можемо чути, також по нашим позиціям працює, які знаходяться на правому фланзі. Зараз зайшов туди такий підрозділ, як Сєвєр В. Більш за все, що це як би сказати, під керуванням вони знаходяться цих вагнерівців, ті, які відповідно позалишалися після їхніх штурмів, то відповідно вагнерівці їх вчать і ними ж потім в бою керують. От тільки що. Це був противник. Стоп. А ну розкажіть, що несете? Що несете, бігом розкажіть. Продукцію. Яку саме? Бачу балон з газом, так? Ну, їда, вода. І скільки так нести? Так трохи є. Не важко? Погнали. Кулеметник працює. Активно працює. А, бо він удав. Добрий. До вас командир з перевіркою, як ви копаєте окопи. Копаєте?
Копаємо. Напряжена ситуація. Ага. Ну, а так, тримаємося. Дрони не дістають ворожі? Дістають вони у нас стаціонарно сутками над нами. Ми вже з ними скоро будемо здороватися. В основному мавіки, FPV-шки. Вони катаються над головою. Це ворожий, так? А? Наші так тут не наші туди далі. Ще щось цікаве знайде, і відповідно наступний дрон вже зі скидом прилетить. Та, по-моєму, цікавий він вже знайшов нас. Чи ми не цікаві? Цікавий? Цікавий. Скупчення? От і я теж. Вони не бразують навіть одним. Літає зі скидом. Ну, гружений, чутно ж по ньому, звук не такий зовсім. Тобто теоретично нас шукає, так? Ну так, да. Ну там же ж літав над нами, я думаю, більш за все, що побачив. Відповідно, зараз хоче знайти і скинути в кармана подарка. Відповідно, сюди і прилітали, і скиди, і гради кожну ніч. Кожну ніч сюди гради працюють. Ніяк не можемо зловити їх. Кожну ніч працюють. Простріли чисто провокують, щоб ми якийсь там вогневий засіб відкрили. Ага, все, вони зрозуміли, що тут, наприклад, крупнокаліберний кулемет десь. Все, це в них є така першочергова ціль на цьому напрямку, яку треба відповідно розібрати. Вони залучають ствольну, скиди, FPV і починається. А, бачу. А, вон, бач, маленький. Вчора якраз накривали. Та, трохи. Ні. Недалеко. В основному скидують зараз слідуючу позицію і ближче до останньої. А сюди рідко. Ну, постійно нас моніторять, цинкують. Готуєтесь до такого глобального великого шторму? Та ми то готові, але ж це ж треба співвідношення, смотря які сили будуть наступати. Так то завжди хлопці готові, піхота готова, в принципі, цими противотанковими забезпечено, осколками до РПГ забезпечені, кулемети є, але ж всяке буває, як то кажуть, як попре їх там, грубо говоря, батальйон народу. Ну, воно так співвідношенням вони такими наступають. 3-1, грубо говоря, народу наступає батальйон. То, відповідно, тяжко бодатися, але за рахунок мінних полів, противотанкових, протипіхотних, то трошки легше буде. Ну і плюс розвідка, ми їх виявляємо на дальніх підступах. Відповідно, починає працювати FPV, починають працювати скиди, тобто бригадна артилерія ствольна починає підтримувати ще їх при їх висуванні. А вже коли противник підходить до переднього краю, він відповідно розгортається і починається, як то кажуть, стріляйся всього, з чого можеш.
Чекайте, ви вже закидаєте? Работаємо по всім цілям, які знайдуть, тільки які є. Сразу команда, розчет, підриваємо розчет і побігли працювати. Сразу люба ціль. Що ми останнє ось робили, це по баги попадали. І прям попали? Попали. На одне обрали баги, пройшов день, все вже нове катається баги. І 2 мопеда ще зверху. Переміщаються, БК. Більше переміщаються із-за того, що навіть приходили наші сусіди на мавіках, казали, теж, що скидувати все важче. Ну, вони по 2 по одному чоловіку на мопеду, все, ти на них не будеш стратити мавік, щоб скинути. На Часовому ми стояли, там було пару штурмів, прямо після Нового року попали. Хлопці молодці там. Міни – це дуже все грустно, з цим питаються нам допомогти. І ленд-лізи у нас були, і наші міни привозили. Наші чуть-чуть гірші міни, але все одно. А так мін дуже не вистачає, я б сказав. Щоб було б їх побільше, то це було б краще. Ваши? Да ну не знаю, я не ожидал, что война начнется, что эти... Не хочу выражаться для телевидения, до такого додумаются. Вообще это в голове у меня просто не уложилось. Я не ожидал до 22 года, я думал, все-таки одумаются. Вот это сам факт войны меня поразил. Я всю жизнь жил нормально, как говорится, и с людьми всех национальностей. Так, оце не кажіть, що ви з Росією дружили. Нет, в свое время у меня русские, азербайджанцы, украинцы. Я родом, как говорится, из Советского Союза. У меня в классе все национальности были. Де це ви навчалися? В Миколаеве, Миколаевская область. В школе все национальности были. У нас только в области и болгары, и все, кто хочешь, есть. Пожалуйста. Все дружили, никто ничего. А тут кому-то в голову в России взбрело, что они лучше всех. Они титульные какие-то стали. Воно, посадка покинуть. Ну, воно видно. 3 деревця. А ви теж з тилових частин, так? Да. А коли Оно бы раньше произошло, ну, когда я в военкомат пришел, они сказали, нам срочно нужны водителя и связисты. Ага. Это был апрель 22-го. Говорит, извините, вы сейчас пока будьте там, ну, на карандаше, на связи, потому что срочно нужны водителя были и связисты в то время. Я правильно розумію, на вашій ділянці фронту найбільше дістається тій піхоті, яка найближче до Часового Яру? Так. На лівому краї. Ну, відповідно, противник там сконцентрований, щоб більш по флангам собі зробити безпечну зону, щоб можна було, як то скажуть, вогневий мішок пробують взяти Часів Яр сам. А основна їхня задача – це вийти до каналу. Ну, зараз найбільша ефективність показується іменно дрони, FPV, скиди і так далі.
все-таки нас шукає. Надіюсь, не по машині. Далека, довга, непроста дорога лісом, але головне, що безпечно. Так, насправді діставатися до позиції непросто, особливо коли бійці навантажені рюкзаками з їжею, з БК, з водою. Але краще вже так, коли ліс захищає найперше від дронів камікадзе. І взагалі тут затишніше почуваєшся, коли працює навіть ворожа артилерія. О! Що це таке? Це танковий чи що? Ні, А що це таке взагалі? РСЗО. А, Можете собі напасти. градік чи ураганчик? Що? Ураганчик чи градік? Да, ураган. Як розрізнити, якщо по вам летить міна, вона буде гудіти. А якщо десь інший напрямок, то вона буде свистіти. Гудіти свистіти. Да, якщо іменно по вам, ви почуєте такий страшний звук. Не дуже, особливо 152. Це кулемет так працює? Так, крупнокаліберний. Ага. Це 12 часів. Хто хоче проїхатися? Я би проїхалася. Дивіться. Тормоз раз, тормоз два, тормоз три. Оце газ. Ого! Ой-ой-ой. Це такий коник. Бляха. А? Блін, я 100 років не їздила на. Дивіться, бо він важкий, щоб не впадете. Можу? Нічого страшного. Небезпечні такі прогулянки мотоциклом? Та мотоциклом ні, а особливо коли по позиціях ходиш, то всяке може бути. Поки що, ту-ту-ту, як то кажуть, проносило. Стараюся раз в тиждень точно ходити, коли там якась буває загострюється обстановка там. Бо піхота не хоче копати, приходиться частіше ходити. Гарно викопані окопи, гарно обладнані позиції – це їхнє життя. Ти до Росії не уїжджай. Все.